Для Євгена Марки це все, говорить чоловік. Колекціонує їх майже все життя. І з нетерпінням чекає на кожне нове тавро. І сьогодні не міг пропустити погашення. Я коли її побачив, ну знаєте, я дивлюсь там новини там в телеграм-каналі, і ну я так ну, марка, ну так звичайно. А коли отримав в руках, вона така яскрава. Ну дійсно красива марка. Ну і ще купив декілька примірників, ну щоб були. Святий Миколай дарував дарунки дітям, таємно проникав в їх оселі. А зараз. На новому поштовому випуску «Святий Миколай». Він везе в камуфляжному мішку подарунки для наших захисників. Для того, щоб вони швидше здобували нашу мрійну перемогу, гнали ворога з нашої землі. Такі заходи, вони вкрай необхідні, вони єднають мільйони українців, і вони ж допомагають нашим Збройним силам, що вкрай необхідно, особливо наразі. Художник тавра, конверту та листівки – український книжковий графік Кості Лавро. Вартість однієї марки – 18 гривень. Весь набір коштує 135. Марка благодійна. З кожної марки 5 гривень йде на потреби ЗСУ. Поки що ми це оставимо в таємниці. Дніпропетровський регіон отримав 18 тисяч марок. До марки випущен також конверт першого дня, таких у нас є 800 штук, та листівка, таких у нас є 6 тисяч штук. Крім погашення марки, представники «Укрпошти» анонсували нову благодійну акцію. Ми зібрали всі необхідні теплі речі, які потребують наші воїни на передовій, і склали в таких їх мішечках. Тут є грілки, пальники, дошовики, носки та інші речі, які потребують. Кожен клієнт може придбати цей пакунок, а «Укрпошта» доставить їх на передову нашим захисникам. А поки філателісти полюють на новенькі марки, команда «Відкритого» вітає глядачів зі святами. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».